пробежав 1,5–2 километра, вы здесь найдете ложбину, найдете какой-то ручей, просто болото. Нужно кушать только те грибы, которые вы знаете. Причем в количествах не килограммами. Печенье у нас изнутри, да? Творог. А если будет... Рука, локоть не виступає вверх. В принципі, бійці мотивовані, займаються із цікавістю, але одне, що в нас дуже мало часу виділяється на дане навчальне місце. Закрили. Зжати там скусики. Хтось обнаружує, хтось не обнаружує. Розтяжки дуже нестандартного виготовлення. Вони вже йдуть з підручних засобів, допомогою там мананіті і рибацьких лески, тому зливаються з природою. Треба родину захищати. Не будемо вже паразитів держати на світі. Мир робити на землі. Щоб добро було, дітям було добре. Щоб не було цієї війни. Мушка. Прицільна планка. Змішуємо. Так. Розміщаємо. Другий раз. На завтра і наступні дні сплановано заняття з колективної підготовки. А саме охорона-оборона державного кордону, бій в місті, бій в лісі, обкатка танком військовослужбовцям.